рада вітати усіх. Шостий день вересня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Загроза епідемії. Як попередити гепатит? Сміттєва проблема. Відходи біля контейнерів. Посилення охорони. Поповнення у прикордонній службі. Без допомоги. Ліквідація наслідків градобою. Зміна погоди. Чого чекати від настрою природи? Ремонт автошляху. Плани дорожників. Шаховий турнір. Змагання спортсменів. Сесія Верховної Ради восьмого скликання розпочалася в українському парламенті після канікул. На ранкове засідання зареєструвалося 367 народних депутатів. Після урочистого відкриття п'ятої сесії сім нових депутатів, які перемогли на позачергових виборах до Верховної Ради, склали депутатську присягу. Заслухали народні депутати і звернення президента, у якому він акцентував на необхідності національної єдності, військовій ситуації на Донбасі та імовірне її вирішення за участі нормандського формату. Чи не головним питанням на засіданні було зняття недоторканності зі скандального судді-утікача Чауса? Рада дала дозвіл на затримання і арешт судді Дніпровського райсуду Києва Миколи Чауса. Депутати планують працювати 10 тижнів у пленарному режимі, 6 тижнів у комітетах і 5 в округах. Закарпаттю загрожує страшний вірус. Постраждали вже 582 людини. У Словаччині вирує епідемія гепатиту А. Наразі найбільше вірус поширюється у місті Собранце, що за 18 кілометрів від Ужгорода. Найбільша кількість хворих зафіксована у Кошицькому краї – 582 людини. Наразі відомо про 731 випадок захворювання. За словами представниці управління охорони здоров'я Зузани Дробової, захворювання поширюється переважно серед людей, які живуть у незадовільних гігієнічних умовах. Навіть після хвиль імунізації та превентивних заходів кількість хворих зростає. Саме тому словацькі медики заборонили проводити масові заходи по всій території Східної Словаччини. В обласній клінічній інфекційній лікарні провели брифінг з питань захворюваності на гепатит А на Закарпатті. Медики обговорили питання, як запобігти епідемії небезпечного вірусу та перешкоди, які стоять на шляху вирішення проблеми. Більше про це у сюжеті. У 18 кілометрах від Ужгорода поширюється гепатит, а близько 800 випадків захворювання на жовтуху вже зафіксували у сусідній Словаччині. Найбільше хворих наразі у місті Кошице. Швидкими темпами хвороба поширюється і в сусідньому Собранце. Проте закарпатські фахівці запевняють, жителям Ужгорода наразі боятися нема чого. Різні області, по-перше, вода тече від нас, не від них, до нас, і, звичайно, а у нас набагато зараз нижча в області захворюваність у порівнянні з ними. Так що я не думаю, що якась загроза в тому є, що може перекинутися на Закарпатську область. Медики кажуть, максимальна захворюваність на епідемічний гепатит у Закарпатті була ще у 2014 році. Тоді фіксували більше тисячі випадків захворювання. Нижчий показник був у минулому році, а от на сьогодні ситуація абсолютно стабільна. На сьогоднішній день в обласній інфекційній клінічній лікарні госпіталізована одна дитина, яка відвідує ДНЗ номер 1 міста Ужгорода на лікуванні з приводу підозри на вірусний гепатит А. Значить, конкретно за серпень захворіло в селі Дендиші доросла людина, в селі Худліво дитина ромської національності, в селі Велика Добронь дитина, в місті Чопі двоє випадків. Всі ці випадки носять за собою спорадичний характер, між собою вони не пов'язані джерелом і факторами передачі. Гепатит А – гостре інфекційне захворювання, що вражає печінку. Зараження відбувається контактно-побутовим шляхом, також через їжу чи то інфіковану воду. Називають недуг і хворобою брудних рук. А пік захворюваності спостерігається якраз таки із серпня до жовтня. Фахівці радять дотримуватися правил гігієни, адже наразі тільки так можна уберегтись. Профілактичної вакцини від недуги у області немає. Фізично вакцини в нас немає і попередньо сказати, коли ми можемо її очікувати, не можемо, оскільки проходять тендерні програми. Це трохи такий в часі протермінований процес, і чітко сказати день і місяць ми не зможемо. Проте, як показує досвід, процедура із закупівлі вакцин може тривати і цілу вічність, незалежно від обіцянок самого міністра. Також варто пам'ятати, запорука успішної профілактики вірусних гепатитів – дотримання санітарно-гігієнічних правил.
Хоч за вивіз сміття сплачують, та результату не отримують. Купу побутових відходів біля контейнерів – те, з чим доводиться миритися жителям деяких будинків спальних мікрорайонів Мукачева. Місцеві скаржаться, фірма «Ави» прибирає сміття несистематично та й залишає баки далеко не порожніми. Претензії є і до ІТБ-сервісу, прибудинкові території житлово-комунальна організація чомусь залишає неприбраними. Останні взагалі перекладають проблему на муніципальну поліцію. Тож, що робити і хто врешті-решт повинен відповідати за вивіз сміття, спробували розібратись мої колеги. Вже не один рік мешканцям будинку номер 23, що по вулиці Молодіжна, живеться не солодко. Постійний сморід та далеко не статичний вигляд з вікна. До такого звикнути нелегко, каже пані Олена. Та іншого виходу, як виявилось, немає. Купа відходів лише накопичується, от прибрати їх чомусь нікому. То треба робити так. Хтось завіз, прийшла мусорка, забрала, а то куча на кучу додавлять усе. Ми звертались, дзвонили ми всюди, куди тільки може і не може. Ну, діло, всі жалуються, діло в тому, що всі несуть мусор сюди, хоч вони і мають бак, але кажуть, якщо я поставлю моду біля бака мішок із мусором, вони бак вивернуть, а мусор у мішку залишають. Каже, а куди я його діну? Я ж плачу. Минулого тижня обурені жителі мікрорайону «Пентагон» звернулись до нашого телеканалу. Тоді у нашому ефірі вийшов сюжет, у якому люди скаржились на бездіяльність підприємств, які мали б відреагувати на їхню проблему. І лише в понеділок фірма «Ави» нарешті відреагувала. Однак якістю прибирання люди залишились незадоволені. Пів години тому назад забирали мусор, пів ящика одного повного. За пів години стільки мусору люди не наносили. Далі. Так, цей вроді би чистий. Тут видно одна кучка, один кульочок. Тут другий контейнер, знову пів контейнера. Претензії у людей є і до житлово-комунальної організації, яка прибудинкові території чомусь залишає неприбраними. Прибудинкова територія їхня, а що мусор – це не їхні. А ви оцих контейнерів, що там є, ви там вивозять. Ну, що далі 5 метрів – теж не їхні. Чи є це? Ави вважає 5 метрів, а сервіс вважає 10 метрів від будинку. А в нас між 5 і 10 метрами хто? А основний мусор то не іменно на площадці. Але ж тут не 15 метрів, а площадка. От площадка вся й закидана. Схожа ситуація і в мікрорайоні Росвигово. Біля однієї з 9 поверхівок утворилося справжнє стихійне сміттєзвалище, а прибрати його нікому. Тим щось треба робити, бо тут будуть, самі розумієте, да, це все летить, запах іде в квартири, тут скоро і криси будуть. І з сусідами хотіли скинути гроші і якось це вивозити або щось робити самі. Ну це звернутися треба кудись, я навіть не чи до АВ, чи куди писати, щось з цим треба робити. На запит нашого телеканалу обслуговуюча компанія відреагувала наступним чином. Цитую. Рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 24.11.2009 року товариство «Ави Мукачево» визначено виконавцем та надавачем послуг по збиранню, вивезенню та утилізації твердих побутових відходів в місті Мукачево. Тим самим зазначена послуга виведена зі складу структури тарифу на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Окрім того, хочемо звернути увагу на те, що для забезпечення чистоти та чіткого виконання суб'єктами господарювання та громадянами обов'язків в сфері благоустрою функціонує муніципальна поліція. Однак вище зазначена структура в даний час виконує виключно замовні вказівки, про що ми можемо надати інформацію додатково. Тож, якою буде реакція муніципальної поліції на такі звинувачення та чи вирішить нарешті сміттєву проблему у Мукачеві, дивіться вже у підсумковій програмі «7 днів». Народний депутат Михайло Ланьо потрапив у ДТП на Львівщині. Його разом із пасажирами госпіталізували. Аварія сталася неподалік села Тухолька Львівської області. Зіткнулися два автомобілі – «Мерседес», в одному із яких їхав народний депутат Михайло Ланьо, а також «Дейво». ДТП сталося вчора близько 15:20. Через різке погіршення погодних умов водій не впорався із керуванням. Підприємство міського голови Ужгорода справно отримує компенсацію із бюджету за пільговий проїзд пенсіонерів. Підприємство АТП 12107, серед засновників якого родина Богдана Андрієва, отримало із початку року 1 мільйон 447 тисяч гривень у якості компенсації з бюджету за пільговий проїзд пенсіонерів. За даними перевізника, за цей час той здійснив перевезення 776303 пасажирів. Користувачі соціальних мереж відзначають, що 4 гривні за проїзд забагато, враховуючи компенсацію за пільговиків перевізника міського голови за такий сервіс у розмірі 355 тисяч гривень.
І цигарки на довіз, і автівки позбувся. Близько першої години ночі на КПП Лужанка затримали 37-річного громадянина Угорщини, мерседес якого був вщент запакований сигаретами без акцизних марок. 10,5 тисяч пачок тютюнових виробів були заховані у спеціальній схованці між салоном і багажним відсіком. Автомобіль і сигарети вилучили, авто оцінили приблизно у 210 тисяч гривень. Державна прикордонна служба України посилює ділянки кордону бійцями підрозділів швидкого реагування. Вчора до Мукачівського прикордонного загону прибули спецпризначенці із резервів голови прикордонного відомства разом із технікою. Скільки охоронців державного рубежу будуть патрулювати кордон та чим оснащені, дізнавались мої колеги. До мукачівських прикордонників приєдналися бійці підрозділів швидкого реагування. Прибули військовослужбовці з резервів голови прикордонного відомства, а також з резервів начальника західного регіонального управління, які підсилені спеціальною технікою. Ну, в зв'язку з нестабільною службою на державному кордоні, тут на Закарпатті спричинило наше прибуття для здійснення допомоги. На прикріплення Мукачева прибула достатня кількість військовослужбовців, ви бачили. Я думаю, що ця кількість особового складу буде, не буде, а точніше надасть допомогу прикордонному загону і з метою недопущення порушень державного кордону контрабандою та нелегальною міграцією. Головним завданням цих підрозділів є боротьба з тютюновою контрабандою, а також з іншими проявами протиправної діяльності на кордоні, зокрема на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Ці всі заходи в нас проводяться планово в рамках проведення спільної спеціальної прикордонної операції «Кордон-2016». Але в зв'язку з є активізація протиправних елементів, особливо на румунській ділянці щодо приміщення тютюнового виробу. Тому прийнято рішення направити нам на допомогу резерви голови служби з метою стабілізації обстановки та протидії даній ситуації. Паш, ще є в машині якісь водій, старший автомобіля і три військовослужбовці. Як машина має виїжджати на поступила інформація, машина відразу виїжджає з яким особовим складом, що є в солдаті? Повністю весь комплект нашого автомобіля, в нашому складі старші машини і водій, і всі військовослужбовці одразу будуть виїжджати. Більшість прикордонників пройшли бойове хрещення в зоні бойових дій. Кількість екіпажів не розголошують, посилаються на військову таємницю. Слід зазначити, що з початком проведення посилених заходів відчутно збільшився тиск на прикордонників з боку осіб, які намагаються здійснювати протиправну діяльність на кордоні. Протягом 2016 року зафіксовано вже 5 випадків завдання фізичної та матеріальної шкоди співробітникам загону. Наркотична знахідка на Закарпатті. 25-річний житель села Великі Лучки Мукачівського району виростив на присадибній ділянці наркоплантацію. Крім того, правоохоронці вилучили більше 200 грамів сушеної марихуани. Поліція провела обшук у рамках розслідування справи про діяльність злочинної групи, яка підозрюється у викраденнях мотоциклів та мопедів. Крім цього, в оселі чоловіка поліція виявила транспортний засіб, документів на який у господаря не було. Його походження правоохоронці наразі встановлюють. Більше 2 місяців минуло після нищівного градобою, що пройшов на території Закарпаття. Чимало лиха він наніс селянам. Вони втратили майже увесь урожай та залишилися у буквальному розумінні без даху над головою. Тим часом відновлювати свої хати люди змушені самотужки. Кажуть, коштів, що отримали від держави, вистачить хіба що на перекриття покрівлі поліетиленовою плівкою. Як відновлюють свої будинки селяни, дивіться далі. Лише зараз вдалося зібрати кошти на перекриття даху в родині пана Івана. Це гроші немалі, каже чоловік, та на обіцяну державою допомогу постраждалим від градобію і не розраховує. Якщо свою роботу нарахувати, то около 30 тисяч на таку лише хату, а на більшу, то більше. Як і решта односельців, чоловік отримав допомогу у розмірі 1000 гривень. 500 з області, ще 500 з сільського бюджету. Та це смішні гроші, кажуть жителі Текова. Вистачить їх хіба не перекриття даху поліетиленовою плівкою. Хата не покрита, ще нема з чого. Пенсія 1000 за 42 роки стажу, 1300, 1000 дали. От і живімо як хочемо, криємо чим хочемо. Хто може, хто робить, люди мають гроші та перекрили. Будемо якось латати. Будемо латати. Я кажу, така пленка. Як колесо, коли на велосипед ліплять, треба почистити, потім бензином промити, пленкою приліпити і типа фена
гарячим воздухом присушити. Частина селян самотужки відновлюють дахи, а комусь і за кілька років не зібрати потрібну суму. Має гроші та відновлювали. Ну а що робити? Так люди не можуть чекати, коли оприділиться держава, ні, ось дадуть кошти на... Так казали, що типу, стихійне лихо, та що типу, держава щось дасть, бо доки держава дасть, та хижа впаде доти. Люди досі згадують ту нищівну стихію. Кажуть, тоді всі дахи, вкриті черепицею, були понищені на нівець, знищив град і весь врожай. На той час все побило, помідори, картошку, кукурузу, все, що було, все побило. Тож було так, знаєте, що не лишалося взагалі нічого. То тепер уже що обновилося, то помідори поновилися, цибулю взагалі побило, ну, вщень, коротше, нічого немає, вона почала гнити. Ну, таке. Що поновилося, то вже можна мало зібрати, а друге нема нічого. Тим часом 31 серпня 2016 року Кабінет міністрів України ухвалив рішення виділити кошти у сумі 22,5 мільйони гривень для ліквідації наслідків стихійного лиха на Закарпатті, яке сталося у червні 2016 року. Їх спрямують з резервного фонду державного бюджету Закарпатської облдержадміністрації. Тож на яку суму допомоги варто розраховувати людям, поки невідомо. Адже розподіл коштів та відповідні бюрократичні процедури ще попереду. Та чи компенсують ці гроші збитки, поки невідомо. Перші наслідки вчорашньої негоди в Ужгороді. Внаслідок шквалу вітру та дощової погоди на проспекті Свободи зламалася велетенська гілка від дерева і впала на пішохідну зону. Нагадаємо, трохи більше місяця тому в обласному центрі через буревій дерева падали на будинки та автомобілі. Цього разу обійшлося без постраждалих. На зміну теплим дням на Закарпаття прийшли дощі, але в обласному гідрометцентрі повідомляють, що така погода довго не протримається і вже невдовзі знову буде сонячно. До того ж, кажуть, такі раптові зміни природні для цього періоду. Детальніше про температурний режим та подальшу погоду у краї у наступному сюжеті. Після спекотної погоди на Закарпаття прийшли дощі. І відразу фахівці звернулися до населення із штормовим попередженням. Але, як далі додають гідрометеорологи, у такій раптовій зміні погоди нема нічого незвичайного. Така переміна навіть скоріше на краще і тому не засвідчує ніяких катаклізмів чи інших негативних наслідків. Уже завтра днем, фактично, можна сказати, що без істотних опадів або в горах, там місцями, краткочасний дощ. Это даже хорошо, что прошел дождь. Во-первых, с чем это хорошо? Почему это хорошо? Ну, собьет такой параметр, как пожежная небезпека. Змін не відбулося, хіба що з температурою. Істотного її зниження також не слід очікувати. Адже після дощів в області стопчики термометрів знову зростуть до майже 30 градусів тепла. В наш регіон поступає тепла і суха повітряна маса з заходу, юго-заходу. Поэтому на ближайшие сегодня, на ближайшую неделю максимальная температура на равнине в пределах 27-29, 28-30. А минимальная, ну опять же, если брать равнину 13-15, 15-17 в отдельные дни, в горах, естественно, пониже. За попередньою інформацією обласного гідрометцентру, наступну порцію дощів слід очікувати 12, 13 та 17 вересня. І хоч допоки рано говорити про їх інтенсивність, але літня температура ще до середини вересня збережеться. І такий температурний режим буде до 20 вересня. А поки погода не нормалізувалася, водіям та пішоходам слід бути обачнішими для уникнення надзвичайних ситуацій. Майже місяць тому у селі Верхня Визниця, що під Мукачевом, почали ремонт дороги. Стан дорожнього покриття був у жахливому стані. Шлях веде до дитячих таборів, рекреаційної зони і багатьох комплексів відпочинку. Що вже зробили і що планують далі, розкажуть наші журналісти. У селі Верхня Визниця дороги не ремонтували уже кілька років поспіль. Проводили хіба що ямковий ремонт, та й його вистачало ненадовго. Зараз розпочали їх з центральної вулиці Миру. Загальна вартість проекту складає майже 1 300 000 гривень. 90% виділив Державний фонд регіонального розвитку, 10% із коштів – це фінансування з місцевого бюджету. Згідно з проектом передбачалося повне відновлення асфальтобетонного покриття. Довжина ділянки – 968 метрів. Ремонт таки зробили. Однак, окрім цієї частини дороги, залишилося ще чимало ділянок, де ремонт просто необхідний. Ось такі ями ледь не на кожному кроці. Ремонт дороги у селі Верхня Визниця уже розпочали. Та чи доведуть його до кінця, поки невідомо.
Місцеві жителі все ж побоюються, що роботи виконали неякісно, і з приходом зими асфальт почне руйнуватися. Скаржаться ще й на те, що через жахливий стан доріг власні транспортні засоби доводиться ремонтувати чи не кожного місяця. Його дуже погані дороги. Ходову частину не встигаємо міняти, то шарові, то наконечники, то амортизатори, колеса, диски, все гнеться. Коротше, дорога іним словом ужасна. Чоловік зізнається, ремонт авто обходиться йому недешево. Ремонт машини $200 за місяць уходить, півтора максимум. Кожний місяць півтора міняємо ходову частину, повністю передньої ходової частини машини. Варто сподіватися, що ремонт таки зроблять і на іншій частині дороги. Адже через жахливий стан дорожнього покриття водії часто втрачають багато зайвого часу і нерідко чимало коштів. Щороку у Рахові у рамках фестивалю «Гуцульська бринза» проходить турнір із швидких шахів. Місцеві жителі вже вкотре довели, що вміють на належному рівні проводити подібні заходи. Деталі у сюжеті. Турнір проходив у Рахівському будинку культури. Цьогоріч участь у ньому взяло 8 команд, серед яких і 3 команди з Івано-Франківщини. Суддівство здійснювалося під керівництвом екс-голови районної федерації шахів Василя Вайнагія. За його словами, такі змагання сприяють підвищенню рівня спортивної майстерності. Традиційний щорічний турнір. У нас вже це буде років 8, як ми проводимо в рамках фестивалю «Гуцульська бринза». Щодо розвитку шахового спорту в регіоні, то він потроху набирає обертів, стає дедалі популярнішим серед молоді. У нас працює у районі 5 гуртків – Рахів, Білень, Ясіня, Великий Бичків і Кобилецька Поляна, де тут практично всі учасники. Ми проводимо районні дитячі шахові турніри, ми проводимо і швидких шахів, ми проводимо класичні бліці і так далі. Перемогу у напруженій боротьбі здобула команда з Мукачева, яка набрала 12 очок з 14 можливих. За словами капітана команди, їм не дуже щастило вигравати командно, однак цього разу вдалося. У нас дуже молода команда, у нас такий середній вік приблизно 20 років, так що це для нас вдвічі приємно, тому що наші дітки з нашої шахової школи, вони тут майже всі грали і гарно виступили. Крім Мукачева, призові місця зайняли команди Стячева, друге місце та Звиноградова, третє. Всі переможці одержали грамоти та грошові подарунки від народного депутата Василя Патьовки, за підтримки якого і проходив турнір. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 6 вересня. Проте вже завтра у часі ви побачите. Фінансова чорна діра, борги водоканалу, нічний патруль, місячник безпеки дорожнього руху, осіння хандра. Як адаптуватися після відпочинку? Це все на сьогодні. Звертайтеся зі своїми проблемами до нас за телефоном довіри, який бачите на екрані. Дякую за увагу. На все добре.